Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги народні депутати. Проєкт державного бюджету на 2019 рік, який внесений в парламент, не дає відповідей на головні виклики, які стоять перед нашою країною. Це бідність, це деіндустріалізація, це масова багатомільйонна імміграція українців. Темпи економічного розвитку, які закладені в бюджеті, 3%, вони є для нашої країни абсолютно мізерними, тому що вони не дозволять скоротити розрив добробуту з жодним нашим європейським сусідом. Тому що 3% економічного зростання України при такій низькій базі – це просто нічого. Нам потрібно мінімум 7-8, а є можливість зростати і на 10% на рік при правильній економічній політиці. Плани, закладені в проєкті бюджету щодо інфляції, є нереалістичними. Кожного року спеціально закладають занижену інфляцію, і жодного року цей показник не витримується. Тому що кожен громадянин по своїй кишені відчуває, наскільки зростають ціни. Ніяк не на 7%. А отими прогнозами, які штучно закладені в бюджеті, будуть робити тільки одне – виправдовувати політику дорогих коштів Національного банку і далі робити населення біднішим, перетворювати на іммігрантів. Ви подивіться, що відбувається в потягах на Європу. Люди масово виїжджають. Робочі руки, таланти, інженери, підприємці – та це національна катастрофа. Той рівень соціальних стандартів, який закладений в бюджеті, жодним чином не дозволяє цьому запобігти. Мінімальна заробітна платня, яка передбачена на рівні фактично 128 євро, це жодним чином не відхід від політики дешевої робочої сили, як це пропагує влада. Порівняйте самі, мінімальна заробітна платня в Польщі 520 євро. А в 2010 році вже була 320 євро в Польщі. Мінімальна заробітна платня в Туреччині – 380 євро, в Чехії – майже 500 євро, в Словаччині – так само, майже 500 євро. Тобто з таким розривом соціальних стандартів, з таким розривом ефективності економіки ми жодним чином не зможемо подолати масову еміграцію, бідність і інші проблеми, які з цим пов'язані. Тому команда Радикальної партії пропонує одночасно суттєве підвищення соціальних стандартів, мінімалка мінімум 5,5-6 тисяч гривень і одночасно потужні інвестиційні стимули для українських підприємців, промисловців, дешевші кредити, податкові преференції, державні замовлення через закон «Купуй українське, плати українцям». Треба піднімати економіку і піднімати реальні доходи українців і якість життя. Тоді подолаємо імміграцію. Дякую. Запрошую до слова.